НАТО призупиняє все практичне цивільне та військове співробітництво з Росією. Про це йдеться у спільній заяві за підсумками засідання міністрів закордонних справ країн-членів НАТО у Брюсселі. Північно-Атлантичний альянс пояснив свій крок тим, що дії Росії йдуть всупереч міжнародному законодавству та актам Росії-НАТО, на яких будується співробітництво Росії з цією організацією. Натомість НАТО буде допомагати Україні в зміцненні її обороноздатності. Київ звернувся до альянсу по допомогу облаштуванні власних кордонів. Про це заявив виконуючий обов'язки міністра закордонних справ України Андрій Дещиця перед початком наради Україна-НАТО. З подробицями Наталія Леонова. Агресія Росії проти України фундаментально змінила європейський ландшафт безпеки. Про це перед відкриттям зустрічі міністрів заявив генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмусен. Він також хоче, щоб Росія негайно відвела війська від кордонів. На жаль, у нас нема підтверджень, що Росія відводить свої війська. Ми цього не бачимо. Це збільшення військової присутності ніяк не може сприяти деескалації ситуації. А саме деескалації ми прагнемо. Напередодні дводенних зустрічей міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайєр натомість заявив, що бачить ознаки деескалації конфлікту. При цьому німецький високопосадовець зауважив, що не бачить шляху до членства України в НАТО. Додавши, однак, що це його особиста думка, а не офіційна позиція німецького уряду. У Брюсселі члени НАТО мають вирішити, якими будуть подальші кроки Альянсу для розв'язання кримської кризи. Ми визначимо ті заходи, якими ми можемо допомогти нашому партнеру Україні. Політичні та практичні кроки у рамках наших давніх партнерських стосунків. Незалежна, суверенна та стабільна Україна, яка рішуче відстоює демократію та повагу до прав меншин, прав людини, верховенства закону – це гарантія європейсько-атлантичної безпеки. Тим часом міністри активно обговорюють питання захисту країн-членів НАТО, які можуть опинитися під загрозою російської агресії. Так, під час зустрічі сторони визначать план дій, щоб гарантувати безпеку Польщі, Румунії та країнам Балтики. Серед інших кроків обговорюватиметься питання посилення повітряного та морського патрулювання балтійських країн. У вівторок Андерс Фог Расмусен провів також окрему зустріч з виконуючим обов'язки міністра закордонних справ України Андрієм Дещицею. Під час переговорів йшлося про розширення зв'язків НАТО з політичним та військовим керівництвом України, нарощування потенціалу української армії та збільшення кількості спільних навчань, проведення яких планується на території України. Наталія Леонова, «Голос Америки».